Вітаю, шановні! Сьогодні розпочинаємо цегляну кладку. Зараз покажу. От дивіться, оце було викладено вентиляція, витяжка, каналізація. Ну і відповідно каналізація переходить вище в фанову трубу. І аналогічно з цього боку. Тільки тут більше каналів. Димохід для каміна, вентиляція, витяжка, фанова труба так само. Дві вентиляції тут. От. Все це було залито зверху плитою. Це важливий нюанс. Тобто не цеглою продовжувати класти, а заливати плитою монолітом. Прямо по цеглі. От. А тепер зверху вже продовжувати класти далі цеглу. От. Зараз покажу ще момент. От у мене від коміну йде ось така нержавійка. Ось. Сподіваюсь, видно. Наскрізь іде вниз, там внизу буде цей ревізійний отвір для чистки. Ну і оце вихід для підключення вже коміну, коли він буде. А зараз оце в мене мансардний поверх, і я вставляю сюди в продовження ось такий трубу-радіатор. Трохи вона в мене низькувато виходить, але це не страшно, вона буде ось так виходити. От. І тут будуть такі два отвори. З цього отвору буде братися повітря, або навпаки, подивимось потім. І буде гнатись повітря вентилятором, охолоджувати цей радіатор. Він буде, власне, знімати залишки тепла від коміна. От. І таким чином буде ще й опалюватись другий поверх. І мінімум від коміна буде викидуватись в повітря тепла. І зараз подивимось, от півроку пройшло, як це все робив. От герметик цей для камінів і печей 1500 градусів. Тобто герметик, яким я змазую шви на оцих трубах. Подивимось, чи він ще живий. Там його ще пів балона. Ну, ніби взагалі-то як тільки відпечатаний. Він доволі довго зберігається. Тобто такий хороша така річ. Цей герметик. Наносимо його на трубу. Трохи сюди наляпали, очищу. Ні. І тепер наносимо. Наношу герметик щільно, не шкодую його, тому що потім, коли це все закладеться, цеглою замурується, туди вже буде не підлізти. Якщо десь буде якась щілина, буде травити дим. Це буде дуже і дуже погано, доведеться все розбирати. Промазую спочатку паз повністю, а потім ще раз по колу проходжусь поверху, щоб коли вона сідала, затягла скільки їй треба герметика. Є. Можна ще додатково пройтися тут по самій трубі. Але не знаю. Як на мене, то там вже добре зроблено. Так, не знімається добре. Сіло дуже добре. Точніше сів радіатор. А там всередині видно
Герметик повилазив. Значить, воно добре його запечатало. Я зараз ще пальцем перевірю це. І заодно розмажу по шву герметик. Палець собі порізав трубу. Бляха. Сильно порізав, яка гостра труба. Тому так не робіть. Ось таке. Тепер можна продовжувати кладку. Точніше починати. Тут в мене вийшло недобре. Якось не розрахувалось, цегла сюди не сяде. Тому що там клалося в повну цеглу. А як тут так сталося, не знаю, дивіться. Тому буду класти в половину, ось так, на ребро. На ребро 2 цегли, а потім перев'язувати. Чи 3, через 3. Ну, подивимось, як воно піде. Така історія. Треба йти палець замазати. Все, я пішов замазувати. Зараз колочу розчин. І вже покажу результат, що я встигну зробити. Починаю роботу з цеглою та розчином і роблю кладку вентиляційних каналів. Це дуже важливий елемент у будинку, адже від правильно виконаної роботи залежить, як буде виходити зайва волога, чи не буде з'являтися цвіль і як в цілому працюватиме система вентиляції. Розчин я приготував в бетонозмішувачі. Пропорція 1:3. 3 піска, 1 цемент, 8 літрів води і пів чарки пластифікатору. Тепер переходжу безпосередньо до кладки. Канали завжди викладаються рівно, по шнуру та рівню. Дуже важливо дотримуватися товщини швів, і горизонтальних, і вертикальних. Оптимально, коли вони близько 1 см. Якщо зробити товстіше, з'являться пустоти та тріщини. Якщо тонше, цегла може не лягати щільно. Особливу увагу приділяю внутрішнім стінкам каналів. Їх потрібно загладжувати по мірі підйому кладки. Поки розчин свіжий, рукою чи кельмою підправляю, щоб всередині не залишалося напливів і нерівностей. Це важливо, бо по таким каналам має вільно рухатися повітря. Будь-яка шорсткість чи виступ з часом збирає пил, вологу і може зменшувати тягу. Кладка вентканалів завжди має бути максимально щільною. Я ретельно перевіряю кожен шов, щоб не залишилося щілини. Якщо пропустити навіть маленький зазор, в майбутньому через нього може просочуватися дим або запахи з кухні чи котельні. Саме тому розчин втираю в кожен стиковий шов і осаджую цеглу так, щоб вона щільно сіла. Дуже часто потрібні половинки, 3/4 цегли. Тут без сокирки чи молотка не обійтися, але важливо, щоб уламок був рівний і не створював виступів всередині каналу. Кожен такий елемент ставлю акуратно, підрізаючи по місцю. Що стосується міцності, вентиляційний канал у цегляному будинку виходить надзвичайно надійним. У порівнянні з готовими блоками чи пластиковими вставками він має високу вогнестійкість і може витримати десятки років без ремонту. Якщо все зроблено правильно, рівні шви, загладжені внутрішні стінки та достатньо розчину, то канал працюватиме без проблем стільки ж, скільки й сам будинок. Піднімаю кладку рівномірно, ряд за рядом, кожен ряд перевіряю рівнем, щоб не було перекосів. Адже навіть невелике відхилення вниз чи вбік потім дає серйозні проблеми з тягою. Краще витратити кілька зайвих хвилин на перевірку, ніж переробляти готову роботу. Таким чином, головне правило у кладці вентканалів – це акуратність і дисципліна. Шов має бути рівним, внутрішня поверхня загладженою, а кожна цеглина щільно посаджена на розчин. Тоді канал буде і міцним, і довговічним, і повітря в ньому циркулюватиме так, як потрібно.
День закінчився. Ось що я встиг зробити за весь день. Тут майже 5 рядків, трохи не вистачило, поклав цю трубу, закріпив, ці отвори зробив для вентиляції теплого повітря через трубу. От. З іншого боку теж трохи поклав, 3 рядки і 3 газоблоки. Оце все, що за весь день. Півдня я тільки виміряв розмітку. Робив, де двері будуть, що і як має бути. Все по проєкту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи клали ви колись цеглу і скільки цеглин ви могли покласти. До речі, тут я поклав 119 штук, виходить за день. По факту, з тим, що я виміряв півдня, то трохи більше, ніж за півдня. І 3 газоблочини. Не забудьте підписатись, поставити лайк, бо вже дуже скоро будемо починати робити дах. Не пропустіть це. Всім пока.